На Дніпропетровщині вже посіяли майже 70% ранніх ярих зернових. Уже тиждень тому в нашому регіоні почалась посівна кампанія. Науковці розповіли, що цього року це сталося пізно, але фермери не відстають від термінів. Наша посівна кампанія цьогоріч почалась екстремально. Якщо раніше вона розпочиналась в березні місяці, то ми почали її на початку квітня. Але, незважаючи на такі скорочені терміни посівної кампанії, ми вже закінчуємо посів ранньої ярової групи. Спеціалісти вважають, що цьогорічний прогноз не дає надії на гарний врожай. Скоріше за все, він буде гіршим, ніж минулого року. Але дніпропетровські аграрії, беручи на озброєння найновіші сільськогосподарські технології, все ж таки мають прагнення зробити врожай максимальним.